Вітаємо вас на каналі Світло мудрості. Цю частину тіла завжди мийте сіллю, і ви перестанете хворіти і втомлюватися. Уявіть, є простий щоденний ритуал, здатний змінити ваше самопочуття назавжди. Ні, це не чергова дива пігулка, не модна медитація і не таємний еліксир із далеких гір. Це звичайна кухонна сіль та забута частина вашого тіла. Секрет цей знали наші пращури. Ним користувалися мудрі старці та ченці, які жили в гармонії з природою і не знали, що таке хронічна втома, головний біль чи ослаблений імунітет. Сьогодні ми розкриємо, яку саме частину тіла варто омивати сіллю, щоб пробудити дрімаючу силу, очистити енергетичне поле та забути про виснаження. Послухайте до кінця. Можливо, це стане вашим новим щоденним джерелом здоров'я та життєвої енергії. Отож, чому саме сіль? Сіль – це не просто білі кристали, що стоять у вас на кухні. Це справжнє диво природи, супутник людства з найдавніших часів. У кожній її крупинці, здається, зосереджена сила землі, енергія морських глибин, мудрість тисячоліть. Наші предки шанували сіль як священну речовину, символ чистоти, захисту, життєвої сили та зцілення. З давніх давен її застосовували не лише в кулінарії, а й для очищення тіла, дому і навіть душі. Згадайте, як у різних культурах сіллю окурювали оселі, щоб вигнати недуги та темну енергію. Або як її розсипали по кутах не для прибирання, а щоб прогнати негатив. Наші бабусі в селах, не знаючи хімії та наукових досліджень, точно знали – жменя солі у воді для ніг знімає втому і витягує хвороби. Мандрівники натирали нею тіло після довгих походів, відчуваючи легкість, ніби скидали з себе цілий день важкої праці. Сьогодні ж наука підтверджує, сіль стимулює кровообіг, активізуючи капіляри, що покращує постачання кисню до клітин. Коли шкіра контактує із солоною водою або сіллю під час масажу, відбувається легке подразнення, що будить кров, змушуючи її пульсувати та циркулювати енергійніше. Більше того, сіль позитивно впливає на лімфатичну систему, наш прихований канал очищення. Вона допомагає лімфі рухатися активніше, виводячи токсини, залишки стресу та напруги. Особливо це помітно після виснажливого дня, коли голова гуде, а тіло ніби налите свинцем. Але найважливіше – сіль діє не лише на фізичному рівні, а й має потужний енергетичний ефект. Багато хто відчував, як після соляної ванни чи промивання ніг зникає внутрішня метушня, тривожні думки, важкість на душі. Це не магія, а сила природи. Сіль ніби фільтр, що вбирає все зайве, що не потрібне вашому тілу та розуму, очищуючи енергетичне поле. Недарма її використовують у духовних обрядах та навіть у сучасному велнес-догляді. Уявіть, лише кілька хвилин контакту із сіллю можуть подарувати вам те, чого не дадуть навіть години сну – відчуття справжнього оновлення. Звісно, не чекайте миттєвого чуда після першого ж застосування. Але якщо зробити сіль своїм союзником у щоденному ритуалі турботи про себе, ваше тіло почне дякувати вам легкістю, спокоєм, міцнішим імунітетом та ясним розумом. Сіль завжди поруч, у вашому домі, готова служити вам. Потрібно лише знати, як її використовувати. Про це ми поговоримо далі. Частина друга. Яку саме частину тіла потрібно мити із сіллю? Ми щодня ретельно дбаємо про обличчя, руки, волосся.
Але є одна частина тіла, про яку ми майже забуваємо – наші стопи. Хоча саме вони несуть на собі весь тягар нашого життя, першими відчуваючи втому, напругу, біль. Але водночас у них прихований один із наймогутніших ключів до нашого здоров'я. Так, це звичайні ноги, але повірте, вони справжній пульт керування організмом. На підошвах стоп розташовані десятки біологічно активних точок, кожна з яких пов'язана з певним внутрішнім органом – серцем, печінкою, нирками, шлунком, легенями. Все має своє відображення на стопі. Це знання століттями зберігалося в китайській медицині, індійській аюрведі та слов'янських народних практиках. Невипадково масаж стоп вважається однією з найпотужніших технік оздоровлення. Уявіть, масажуючи певну точку, ви ніби телефонуєте відповідному органу, даючи йому команду. Прокидайся, працюй, зцілюйся. А тепер уявіть, що ви робите це разом із сіллю. Сила такого впливу зростає в рази. Сіль проникає в шкіру, очищаючи її, відкриваючи пори. Легкий масаж активує нервові закінчення. Разом вони запускають процеси, які сучасна медицина називає саморегуляцією. Простими словами, ваше тіло починає зцілювати себе самостійно. Як це зробити? Все гранично просто. Вам не потрібні дорогі спа-салони. Усе, що необхідно – миска з теплою водою, жменя морської або кам'яної солі і хоча б 5 хвилин часу. Опустіть ноги у воду так, щоб щиколотки теж були занурені. Візьміть дрібку солі та повільно, не поспішаючи, почніть масажувати стопи. Прислухайтесь до відчуттів. Особливо ефективно це перед сном. Масажуйте п'ятки, пальці, середину стопи. Кожна зона має свою відповідальність. Наприклад, масаж середини стопи активізує шлунково-кишковий тракт, а великих пальців стимулює мозок і знімає головний біль. Всього кілька хвилин і ви відчуєте результат – легкість у ногах, тепло по всьому тілу, відчуття спокою та заземлення. Це схоже на медитацію, але для тіла. Ваше тіло ніби починає дихати по-новому. Цей ритуал можна робити вдома, після роботи чи вранці, щоб зарядитися енергією. Це простий, але глибокий спосіб турботи про себе. Більше того, регулярне миття стоп із сіллю допомагає уникати частих застуд, нормалізує тиск, покращує сон і знімає тривожність. Не завдяки магії, а тому, що ви повертаєте тілу гармонію, допомагаючи йому згадати, як бути здоровим. У світі, де ми постійно поспішаємо і забуваємо про себе, цей ритуал стає островом спокою, місцем, де тіло і душа знову зустрічаються. Сіль – це міст, що з'єднує нас зі справжніми собою. Не ігноруйте свої стопи. Вони ваша основа, опора і ключ до внутрішньої енергії. Подаруйте їм тепло, турботу та сіль. І побачите, як ваше життя почне змінюватися знизу вгору. Частина 3. Що відбувається після регулярного миття стоп із сіллю? Почнімо з найпростішого. Коли ви виконуєте цей ритуал хоча б кілька днів поспіль, починає відбуватися щось дивовижне, що важко пояснити, але легко відчути. Ваш організм ніби оживає. Ви прокидаєтесь вранці і більше не тягнетеся до кави, як до рятівного кола. Ви встаєте і відчуваєте приплив енергії, як після повноцінного глибокого відпочинку. Тіло, яке ще недавно було важким, тепер відчувається легким та сповненим сил. Легкість у ногах, ясність у голові, зібраність думок – це перші сигнали злагодженої роботи організму. І сіль у цьому – ваш справжній союзник.
Протягом дня ви помічаєте ще більше змін. Раніше після обіду вас накривала хвиля втоми, хотілося прилягти і нічого не робити. Тепер ви зберігаєте тонус, ваше тіло більше не витрачає сили на боротьбу з токсинами чи внутрішніми блоками. Воно працює легко, на повну потужність. Ви відчуваєте себе цілісним, зібраним, активним, не розсипаєтесь на дрібниці. Одночасно з енергією приходить ще один безцінний скарб – міцний імунітет. І мова не лише про те, що ви рідше хворієте, ви просто починаєте жити в балансі. А там, де є баланс, немає місця для хвороб. Організм очищується, оновлюється. Сіль допомагає йому позбавитися від усього зайвого, від м'язової напруги до залишків стресу в нервовій системі. Ви стаєте витривалішими, стійкішими до навантажень, перестаєте боятися холодної погоди чи перевтоми. А ваш сон стає глибоким, спокійним, якісним. Бо коли тіло чисте, душа теж відпочиває. Найприємніше – це те, як змінюється настрій. Зникає дратівливість, яка раніше могла з'явитися на рівному місці. Тривога, що сиділа в грудях, повільно відступає, напруга в тілі розчиняється. Ви починаєте помічати красу навколо – небо, усмішки, аромат чаю. Ви стаєте присутніми в моменті. Це не ілюзія, це природна реакція організму, який нарешті відчув турботу. Бо миття стоп із сіллю – це більше, ніж гігієна. Це акт поваги до себе, жест любові. І тіло відповідає на нього глибокою вдячністю. Хочете приклад? Будь ласка. Люди, які почали щодня мити стопи зі сіллю вже через тиждень, а іноді й раніше, відчувають дивовижні зміни. Вони пишуть «Я не впізнаю себе», відчуття легкості, як у 20 років, у голові тиша, в тілі сила. І все це без пігулок, без дієт. Просто щовечора даруєш своїм ногам те, чого вони потребують – тепло, масаж і сіль. Це настільки просто, що багато хто не вірить, поки не спробує. Але саме в простоті криється найбільша сила. Природа завжди працює через прості механізми. Наше завдання – просто не заважати їй, а допомагати. Миття стоп із сіллю – це не чарівна таблетка, але це щоденний, впевнений крок до глибоких змін, до здоров'я, внутрішнього світла, до гармонії із собою. Ви ніби починаєте будувати дім з надійного фундаменту, знизу вгору. І кожен день такого ритуалу – це ще одна цеглина вашого нового, сильного «Я». Ви навіть не уявляєте, скільки всього хорошого може початися з 5 хвилин турботи про стопи. Але коли спробуєте, більше не захочете зупинятися. Друже, ти не зобов'язаний чекати весни, понеділка чи нового життя. Зміни починаються з малого. І якщо ти прямо сьогодні ввечері набереш теплу воду, кинеш у неї жменю солі і помасажуєш свої стопи, твоє тіло відповість вдячністю. Почни з цього простого ритуалу. Щодня. І ти здивуєшся, як зміниться твоє життя. Твоя енергія в твоїх руках. А ще в твоїх ногах. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за прослуховування та перегляд. До зустрічі, до нових історій.